Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні черговий четвер, 5 листопада 2020 року, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Повернемося до попереднього нашого відеоролика, який ми тиждень тому знімали, де йшлося про необхідність політичної партії українців в Україні. Ви знаєте, і на наше превелике здивування цей ролик кудись щез. Тобто у Фейсбуці, де він був тільки не розташований, він просто зник, його немає. Отже, ми вцілили в саму точку. А про що йшлося? Йшлося про те, що в Україні, наприклад, є партія угорців України. Це абсолютно сприймається нормально. Є партія циганська для ромів. Це також сприймають нормально. Головні політичні партії в Україні, вони очолюються вихідцями з юдейського народу. Це також вважається нормально. А коли тільки українець заявить про свої права на власній землі, про те, що і українці мають тут право на те, аби керувати і бути представленою в політичному спектрі, тут же піднімається неймовірний елемент. Поки що цей елемент в вигляді цензури. Але це ще раз свідчить, що в нас немає українського, тим більше незалежного інформаційного простору. Весь цей простір контролюється, і це свідчить про те, що ми перебуваємо в окупації. Як завгодно її можна називати, внутрішня окупація чи зовнішні впливи, але будь-яким чином українці навіть не мають права говорити про свої проблеми, про проблеми національні. Але переходимо до подій сучасних. Традиційно дещиться історії. У 1968 році в цей день самоспалив себе Василь Макух. Василь Макух, колишній вояк Української повстанської армії, один з активних діячів руху опору в радянські часи, українського руху опору. Він на знак протесту проти колоніального становища УРСР, проти тотальної русифікації, тепер коректніше зросійщення або москалізації, омоскалення. Він на знак протесту підпалив себе на Хрещатику із вигуками «Смерть окупантам» і «Слава вільній незалежній Україні». Він оцей палаючий смолоскип свободи, чого найбільше бояться завжди окупанти, пробіг по Хрещатику і, звісно, від завданих опіків він помер. Через 10 років його подвиг повторив Олег Сагірник, заявивши тим самим, що русифікація продовжується. Я не закликаю нікого не повторювати подвиг цих безсмертних двох українських борців, але ж русифікація нікуди, на жаль, не поділася. І вже у незалежній Україні ми, на жаль, повинні говорити про загрози українській мові, українській культурі, про те, що українці обмежуються на тих чи інших керівних посадах. Проблема нікуди не зникла. Але потрібно усвідомлювати, що вона є, і це найважливіша проблема. Ми повинні усвідомлювати, що у нас немає незалежної української держави, бо у незалежній українській державі українці, як етнос, були би при владі. А тим часом йде війна. Не дивлячись на оголошене перемир'я, кожного дня стріляють, за тиждень нарахували 17 обстрілів, обстріли останні дні активізувалися, кожного дня по 6 обстрілів ми маємо, є 3 поранених і вже 2 загиблих. Тим не менше, з боку українського, чи властиво з боку влади в Україні, так буде коректніше сказати, весь час йдуть ініціативи, як би то перемир'я продовжити, і, звісно, на московських умовах. І оця так звана тристороння контактна група видає все нові і нові ініціативи. От Кравчук Леонід розродився знову черговий раз ідеєю про необхідність виборів на Донбасі. Так як місцеві вибори в Україні минули,
то на Донбасі він пропонує провести вибори 31 березня. І буквально з лементом про це говорить, що як ми не проведемо виборів, то ніколи не стане перемир'я і так далі. І тому подібне. Скільки разів можна повторювати, що вибори можна провести не тільки на звільненій території, а і очищеній території, люстрованій, поки не буде там загрози від ворогів, коли буде притягнуто до кримінальної відповідальності винних і буде проведена тривалий час українська пропаганда, щоб змінити у мізках населення відповідно погляди з перекручених московських на правильні українські. Але Кравчук іде ще далі. Він знову наголошує про те, що для Донбасу потрібно вільну економічну зону і не просто на 1-2 роки, щоб відновити знищену економіку Донбасу, яку знищила, до речі, Московія оцією війною, яку вона розпочала, а пропонує, щоб ця вільна економічна зона діяла аж до 2050 року. Ну, що значить непокаране зло? Ми часто про це наголошуємо. Кравчук, який не поніс відповідальності і за розпроданий флот, і Чорноморський флот, і пароплавство, і річковий флот, і багато інших злочинів, яких він опустився, він не був притягнутий до відповідальності після завершення своєї каденції, і він зараз собі дозволяє ці випади. Ну, звісно, це не відбувається без погодження з чинною владою Зеленським. Недарма, знову ж таки, активно лобіюється питання розведення військ. На 10 листопада буде в 4 точках таке розведення. А чому ж ми маємо з власної території забиратися? Чому маємо посуватися з тих позицій, на які ми сьогодні перебуваємо? Це не що інше, як відступ, як зрада, як колабораціонізм. Це повинно каратися законом. Взагалі ця війна, вона досить складна, і навіть статистика від Червоного Хреста така прозвучала, що Україна сьогодні вважається однією з найбільш замінованих територій. Ну, звісно, йдеться мова про оцю зону розмежування між окупаційними російськими військами і українською армією, яка захищає Україну, яка там рясно вкрита мінами. І от останнє, що про війну слід було би сказати, відбулися на підконтрольній, начебто, Україні території вибори. Але ж нікуди не ділося, так як ми говорили, зазомбоване місцеве населення. Які ми маємо результати? Те, що всюди поголовно перемогла ОПЗЖ, це і окреме питання. А от що, наприклад, в Бахмуті у міську раду пройшов Володимир Лук'янов, той колишній депутат Верховної Ради від партії регіонів, який виступав неодноразово на мітингах в 2014 році і вимагав федералізації України, закликав сюди Росію. Він також не притягнутий до кримінальної відповідальності, а зараз ще й став депутатом. Це ще раз підкреслюю, не можна просто так давати право населенню, зомбованому роками, напічканому московською брехнею, отак взяти і провести вибори. Тим більше не забуваємо, що ці вибори проводяться недобровільно. Є ціла мережа цієї московської агентури, яка силою, залякуваннями, обріхуванням, тиском добивається свого. І бачимо, що результат такий є. Криза конституційна, криза в Україні. Вона набирає обертів, про це багато мовилося. Конституційний суд начебто скасував ті чи інші положення антикорупційного законодавства, приховав електронні декларації, не зобов'язують вже чиновників ці декларації подавати. Якщо їх подають там матеріали, то ніхто не відповідає за неправдиві дані, які в тих матеріалах є. Ну, одним словом, розгорілося. Президент тут гнівно виступив, мовляв, ми розженемо цей Конституційний суд. І багато полеміки йде, хто правий, і це не конституційне, і то не конституційне. Але ніхто не говорить про корінь зла. Хто зробив звернення до Конституційного суду, аби Конституційний суд взагалі розглядав це питання по суті ліквідації антикорупційних органів. Зробило це група ОПЗЖ, тобто колишня партія регіонів трансформована в ОПЗЖ. Колись партія регіонів після Революції Гідності не була розпущена, не були притягнуті її лідери до кримінальної відповідальності, вони трансформували з ОПЗЖ. Це їм дозволив зробити колишній президент Петро Порошенко, який був одним з засновників партії регіонів, своїх ж не кидають. І тепер ця ОПЗЖ розхитує український човен, дестабілізуючи ситуацію цими зверненнями спочатку по антикорупційних органах,
Потім, мовляв, закон про мови не такий, як слід, потрібно це все скасовувати і таке інше. Давно слід ОПЗЖ розпустити, керівники притягнути до кримінальної відповідальності, а гріхів вони назбирали, ще починаючи з партії регіону, з початку української російської війни. Оце їхня злочинна діяльність на території України є більш ніж достатньо, щоб це зробити. Бо якщо ОПЗЖ не буде на чолі з Медведчуком зараз притягнуто до кримінальної відповідальності, ми не будемо мати спокою, і тим самим кожна революція повинна вміти себе захистити. Ми маємо вміти себе захистити. Тим не менше, Верховна Рада України розродилася червоним опусом. Ну, воно якось непомічено це пройшло, але ухвалений закон, який дозволяє громадянам України змінювати своє по батькові. За будь-яким принципом. Захотів собі хтось поміняти і поміняв. Ну, начебто це свобода, от ми йдемо в Європу, ми ліберальні цінності сповідуємо, і в нас вже змінити прізвище не складає ніякої проблеми, і ім'я ніякої проблеми. А кому це все потрібно? Я хочу наголосити на тому, що в 93-му році від нас забрали національність. Сьогодні за прізвищем можна так чи інакше зорієнтуватися, хто якої національності, не дивлячись на те, що в документах національність не зазначена. А якщо ми бачимо, що на всіх посадах, наприклад, в Україні сидять люди з неукраїнськими прізвищами, тобто це означає, що це люди неукраїнської національності. Це означає, що відбувається оця прихована чи відверта окупація. Бо, наприклад, сьогодні, коли людину ти читаєш, ну, наприклад, там Червоненко, як його звуть, але по батькові Альфредович. Ну, Червоненко, начебто, українське прізвище, а Альфредович, ну, всім зрозуміло, що це єврей. От тепер Червоненко собі приспокійно поміняє Альфредович на Олександрович, і ніхто ніколи не буде знати, що він є євреєм. Отак, маскуючи, сховаючи свою національність, представники національних меншин, здебільшого це росіяни, євреї, грузини, вірмени, вибираються на різними шляхами на керівні посади в Україні і, по суті, узаконюють окупацію. От дивіться, що в нас відбувається. От останні такі бігцем прізвища, які я назбирав з інтернету. Призначили керуючим Ощадбанку, керівником голови правління Ощадного банку, Ощадний банк. Це другий за величиною державний банк в Україні. Донедавна він був практично єдиним, коли не долучився би Приватбанк. Керівником Ощадбанку став Сергій Наумов, росіянин. А перед тим, кого призначили виконуючим обов'язки голови Державного бюро розслідування, то, що буде розслідувати злочини в вищих ешелонах влади, Олександр Сухачов, росіянин. А хто в нас Нафтогазом керує? Хто збирає головні вершки від оцих махінацій з російським газом? Керує Андрій Коболєв, росіянин. А хто в нас захищає нас на фронті? Хто керує операціями Об'єднаних Сил? Сергій Наєв, росіянин. А хто в нас заправляє в силових структурах? Венедіктова, росіянка, це генеральний прокурор. А Аваков, вірменин, але вважаємо, що росіянин, тому що російською мовою він послуговується, російську культуру чи безкультур'я він несе. Аваков. Далі керівником Служби безпеки є росіянин Іван Баканов. Тобто окупація триває, і потрібно про це говорити. Люди багато просто це не усвідомлюють, не бачать, що це лежить на поверхні. Але цікаві речі творяться. Ми кожного разу намагаємося говорити про землю. От недавно розродився откровеннями новий керівник геокадастру Роман Лещенко. Він заявив, що коли прийшов на цю посаду, в державній власності перебувало 10 мільйонів гектарів землі сільськогосподарського призначення. Але коли він почав проводити аудит чи просто оцінку того, що залишилося, інвентаризацію, він виявив, що насправді 7 мільйонів гектарів, 7 мільйонів гектарів кудись зникло. А потім підкреслив, що в значній мірі ця земля, яка зникла, вона опинилася у власності, в користуванні
Зараз навіть не про це. Здебільшого ця земля цікава надрами, тому що там є поклади нафти, поклади газу, поклади різних корисних копалів, коштовних металів і так далі тому подібні. Ну, допоки це в Україні триватиме, та допоки на посаді в Україні, поки президентом не стане українець, патріот, вихований в українському дусі. Ну і ще буквально 2 коротких інформації. Ми з приємністю довідалися, що був звільнений Віталій Марків, який нацгвардієць, перебував 3 роки в ув'язненні в Італії, його звинувачили в тому, що начебто він вбив у 2014 році росіянина. Тобто москаль на нас наступав, а якщо навіть він вбив, був причетний до того вбивства, так це виявляється він винен, як він посмів захищати свою землю. 3 роки! До речі, при Порошенкові нічого не змінилося. І 3 роки Віталій Марків в Італії за сфабрикованим звинуваченням перебував у ув'язненні. І йому присудили 24 роки за вбивство італійця і росіяна. І тільки зараз його вдалося звільнити. І не те, що це заслуга Зеленського, а під тиском громадськості. І таки вийшов Віталій Марків на свободу. Але 12 тисяч добровольців далі перебувають в тюрмах. В тюрмах, куди їх засадив Петро Порошенко. Тих людей, які першими пішли на фронт. Це той герой в лапках Петро Порошенко, який армію побудував, а 12 тисяч добровольців, на чиїх плечах армія ця побудована, сидять досі у тюрмах. І останнє. Ну, ми всі, звичайно, перебуваємо під впливом цієї пандемії, коронавірусу, і бачимо, як стрімко росте захворюваність у всіх країнах, і Україна, на жаль, не є винятком, і шукає весь світ, як би від тої пандемії захиститися, і десь країни повідомляють, що на квітень місяць, очевидно, вийдуть на виготовлення вакцини, і тут раптом розродилася найбільш передова держава Росія, яка заявила, що в неї давно є вакцина. Хоча в Росії на сьогоднішній день статистика вже 20 тисяч хворих на коронавірус, то що вони вже не приховують. Але вакцина є. Пам'ятаєте, як Медведчук їздив до Москви і просто випрошував, дайте нам цю вакцину. Ну, звісно, цієї вакцини Україна не купила, ну як це в окупанта купувати Україну? Але це ви собі так думаєте. Насправді ця вакцина, я це заявляю відповідально, вона гуляє серед медперсоналу в Україні. Яким чином вона потрапила, невідомо. Але медики в Україні щепляться поголовно російською вакциною. Хоча є інформація, що ця вакцина випробовувалася на худобі, ну так українці, звичайно, москалі сприймають як худобу, як щось нижче. Але як можна було цю вакцину а-ля новичок завести в Україну, аби нищити імунітет українців, аби з середини підривати здоров'я українців, тому що нічого доброго, те, що приходить власиво, нічого, те, що приходить з Росії, не може бути добрим і на користь українців. І потрібно от Службі безпеці розібратися, хто завіз цю вакцину, припинити її розповсюдження і притягнути винних до кримінальної відповідальності. Слава Україні!